Єдиний номер для усіх екстрених ситуацій. В Україні реалізують єдину екстрену лінію 112. Вона об'єднає усі служби допомоги, а саме номери 101, 102 та 103. Наразі це пілотний проєкт. Для початку його запустять в Києві та Дніпрі. Лінія 112 – це європейський досвід служби екстреної допомоги, яка працює за єдиним номером. Спеціалісти сектору зв'язку кажуть, що єдиний номер пришвидшить реагування на виклики. Як зазначають спеціалісти, введення номеру буде поступовим, без різкої відміни трьох гарячих ліній допомоги. Розвитку системи 112, безперечно, веде до покращення сервісів для громадян, веде до того, щоб мінімізувати час на обробку виклику для направлення необхідних сил та засобів на допомогу на ту чи іншу ситуацію. В майбутньому йому не потрібно буде набирати окремо 102 в разі, наприклад, ДТП, окремо 103 в випадку необхідності 101, а це все він може здійснити одним дзвінком.